Розглянемо приклад номер 2. Відстань між двома містами 125 км. У якому масштабі треба зробити карту, щоб відстань на ній між цими містами дорівнювала 12,5 см? Помічаємо, що числа 125 км і 12,5 см задані в різних одиницях вимірювання. Тому 125 км переведемо у сантиметри. Пригадаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, тобто маємо 125 тисяч метрів. В кожному метрі, в свою чергу, 100 сантиметрів. Отож, нам 125 тисяч ще треба помножити на 100. Матимемо 12 мільйонів 500 тисяч сантиметрів. Тепер нам треба визначити, який масштаб повинен бути, щоб 12 мільйонів 500 тисяч сантиметрів перевести в 12,5 сантиметра. З цією метою ми можемо 12 мільйонів 500 тисяч поділити на 12,5. Пригадуємо правило ділення на десятковий дріб і переносимо кому на один знак праворуч і в діленому, і в дільнику. Тоді 12 мільйонів 500 тисяч перепишеться як 125 мільйонів, які треба поділити на 125. Очевидно, що в даному випадку отримуємо число 1 мільйон. Отож, масштаб, який ми повинні взяти, це масштаб 1 до мільйона.